ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго дня! Сьогодні вранці миколаївські рятувальники допомогли звільнити собаку породу хаскі, яка застряла у паркані. Повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння на вулиці Гаражній собака застрягла головою між отворами цегляного паркану, надійшло о 8:26. На місце виїхали миколаївські рятувальники. За допомогою спеціального обладнання розширили отвір у паркані та звільнили 6-місячну собаку Білку. Тварина не постраждала. Осторожно! Все. Сюда, какая такая? Все. Во, красавица. Спасибо, ёпшка. Підсумки роботи оголосила тимчасова депутатська комісія, яка займається перевіркою документації щодо конкурсу на керуючу компанію. На прес-конференції депутати принесли коробки з документами. Для того, щоб їх вивчити, знадобилось 3 тижні. Конкурсна комісія, яка вирішувала, хто надаватиме комунальні послуги городянам, витратила на це 2 години. Ви можете звернути увагу, у нас під столом коробки. Далеко не всі, їх ще піднесуть. І це ще не все. Це все документація для конкурсної комісії. Нашій контрольній комісії знадобилось 3 тижні для того, щоб поверхнево вивчити те, що надали конкурсанти. Підкреслюю, 3 тижні. При цьому конкурсна комісія, яка була сформована заступником начальника департаменту ЖКХ Ріпіним, лише 2-3 години для того, щоб все вивчити. Зараз, якщо буде бажання, відкриємо. Ми вам покажемо. Це десятки тисяч сторінок. І за 2 години окремі члени конкурсної комісії, які у підсумку поставили свої підписи, підтвердили те, що в цих коробках знаходяться начебто правильні документи. У дворі житлово-кооперативного будинку за адресою Мала Морська, 72, мешканці заблокували рух трактора-навантажувача, який крізь їхню територію їхав до сусідньої садиби. За словами місцевих жителів, транспортний засіб зачепив газову трубу, що ледь не спричинило вибух. Приблизно о 5-й годині вечора я гулялася з дітками у дворі, почула гуркіт. Я вийшла, побачила погрузчик, але погрузчик саме з великими стрілами, які заділи вже мою газову трубу, і вона вже нахилилась десь приблизно на 10 сантиметрів. Я почала кричати, що будь ласка, зупиніться, тому що зараз буде вибух. Я дуже хвилювалася, тому що тут 5 будинків, тут живуть люди, тут діти маленькі, поруч будинки. Я побоялася, що зараз буде вибух, і вони зупинилися, тому що я просто стала під погрузчиком, і я не дала можливості їм виїхати. Ви зацепили газову? Подождіть, проблеми є, ми її оборвали, ні. Ну, дякуючи власниці, яка зупинила. Слушайте, тут проїзд на частну територію, такий же, як і у вас. Я одна з власниць, да. І представниця, так? Да. Від всіх власників цього двору. А з ким маю честь? Ну, я взяв в оренду територію. Мені треба поставити техніку временно. Обмеження 1,80 м. Дивіться. Обмеження. А в моїх немає обмеження. А, бачите, тут транспорт не може бути. Обмеження. Це приватний двір. Трактор-навантажувач рухався крізь подвір'я до будинку 72А, господар якого тримає власний бізнес. За словами водія транспортного засобу, трубу не чіпали. Ми під'їхали, проїжджали через прийом, де сусіди, так звані. Ми під'їхали, проїжджали крізь отвір ось цей, де сусіди, так звані, під'їхали до труби ось. Людина зверху залізла на навантажувач, подивилась, що там, ми не проходимо за висотою. Ми під'їхали буквально дуже близько до труби. Він подивився і побачив, що там проїхати ми не зможемо. Потім ми спустили колеса, а далі нас вже сусіди не пустили. На погрузчики, ну, а далі вже сусіди нас вже не пустили.
Стан труби перевірили працівники газової служби. Бригада аварійно-диспетчерської служби виїхала за зазначеною адресою. Вони повністю діагностували цей газопровід, провели обстеження. І результат обстеження був такий, що газопровід не був деформований, цілісність газопроводу не була порушена і жодних пошкоджень або витоків газу виявлено також не було. За словами мешканців будинку, відповідно до плану, проїзд дозволений лише невеликим машинам, які не перевищують 1,80 м. Та на документах власника будинку 72А бізнесмена Дмитра Гурського подібних обмежень немає. Він приніс документи і показав, що в документі, який у нього є зараз, він є власником наших будинків, приватних будинків. Тобто йому в план включили не тільки його адрес 72, а й включили будинок 72. Це абсолютно інша площа, це житлово-комунальні землі, і в нього теж житлово-комунальні землі. Він якби виходить, що на житлово-комунальну землю не має права заганяти такі погрузчики. За сьогоднішній день це третій, у нас є фото, як вони проїжджають тут. Сам Дмитро Гурський вбачає у цьому помилку та збирається виправити свій план. І ми, і жителі заинтересованы в разделении этой земли. И само по себе разделение этих двух кадастровых номеров, ну, как бы, не дадут соврать, как бы, обязует нас... И мы, и мешканцы зацікавлені у розділі цієї землі. И сам розділ цих двох кадастрових номерів зобов'язує нас оформити договір сервітута, в якому будуть вказані габарити, вага та технічні параметри транспортних засобів, що за сервітутом будуть проїжджати крізь ділянку, якому присвоїть кадастровий номер. На період вирішення цього питання ми спробуємо мінімалізувати зі свого боку і тих, хто працює на нашій території, рух транспорту, і будемо намагатися узгоджувати це і з сусідами. І будемо старатися согласовувати це з сусідами. Домовившись із сусідом, мешканці будинку 72 випустили навантажувач. Він спустив колеса та проїхав без перешкод. Ми й надалі будемо слідкувати за розвитком ситуації та виконанням домовленостей між сусідами. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулося закриття змагань та нагородження переможців від рельної регати на Кубок Шмідта. Чіпурко Єлизавета, всі ніколаївські спортсменки. Єлизавета. Учасники віком від 7 до 25 років. Приїхали з 5 областей України – з Харкова, Одеси, Херсона, Києва та Миколаєва. Змагання тривали 4 дні. Всього прийняло участь 176 яхт. Загалом взяло участь 172 яхти. Звісно, була більша кількість – це дитячих яхт класу «Оптиміст», «Гейзер Ідеал», «Промінь Міні», «Ультра». Це ті яхти, котрі не є олімпійськими класами. Адже боротьба особливо, якщо повернутися назад і поглянути на погодні умови, котрі нам природа подарувала, це і слабкий вітер. Перший день ми взагалі не провели змагання, тому що не було вітру. А в останній день – чудова погода. І кожен учасник міг показати свої спортивні результати і свою спортивну готовність к змаганням. Звісно, перемогли найсильніші. Чемпіонат всеукраїнських змагань Кубка лейтенанта Шмідта. 16-річний миколаївець Даніїл Рябов посів перше місце. Займається цим видом спортом 4 роки. Ділиться своїми враженнями. Перше місце у класі «Ультра». Почуття чудове, адже виграв у суперників. І дуже було складно виграти. Вітер був сильний, було складно виграти. Були різні пориви вітру. Сильні, слабкі, відхід вітру і вхід вітру. Тож було складно змагатись. Я розраховував, що займу перше місце, адже я найкращий. Третє місце посіла 17-річна киянка Вероніка Дейнега. Ми кожен рік приїжджаємо в Миколаїв змагатися, і тому цього року також приїхали. Я зайняла третє місце в загальному зачеті в класі «Ультра-М». Були цікаві вітрильні умови, тому моментами було важко.
Організатори обіцяють на наступні змагання залучити більше учасників з різних областей України. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!